Это маленький, это ракетный катер, вернее, ракетный корабль. Это всего лишь ракетный корабль, построенный еще в советское время. До сих пор он воспроизводится как один из лучших, хотя оно реально сочетание вложения денег и его реальное бой. Свою модель ракетного корабля «Бора» Юрій Гаркавенко планує закінчити за неповний місяць. Судномоделіст виступатиме з нею на чемпіонаті світу в новому для себе класі – С-8, тобто класі моделей, виготовлених із дерева, металу та поліефірних смол. Це для мене зовсім нова робота. Раніше я такі моделі не робив, це я роблю перший раз. І це новий клас в наших змаганнях, тому я розраховую на добрий результат. І вже в процесі мені стало дуже цікаво поборотися, бо модель хоч і маленька, але складна. «Бора» – діюче ракетне судно радянського часу. Корабель після анексії Криму залишився на півострові. Відомий він своїми ракетними установками великої потужності. Його довжина – 63 метри, модель же у 350 разів менша від оригіналу. Її довжина – 182 міліметри. Судномоделіст показує її найменшу деталь. «Найдрібніша деталь в цьому випадку – це 0,5 міліметрів. Їх там дуже багато таких. Модель складається, я ще не рахував точно, але десь до 1000 нових деталей буде в цій моделі. А це радіокеровані моделі німецьких торпедних катерів часів Другої світової. Із ними Юрій Гаркавенко та збірна судномоделістів області цього року виступали на чемпіонаті України та здобули командне золото. Із цими моделями Юрій Гаркавенко цього року планує взяти участь у кількох змаганнях. Хмельницький майстер спорту міжнародного класу Юрій Гаркавенко готується не тільки до чемпіонату світу, який розпочнеться 30 серпня в Румунії, бо за 4 дні після його закінчення він вирушає в Польщу на міжнародні змагання, а ще за 4 дні у Львів на змагання Model Fest, а ще за 4 дні знову у Польщу на міжнародні змагання мікромоделей. Юрій Гаркавенко жодного разу не повертався з міжнародних змагань без нагород. Тому, каже, сподівається і цього року здолати своїх конкурентів. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.